Освітній кемп для дітей стартував та успішно пройшов у Іршаві. Громадська організація «Культурна платформа Закарпаття». За підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні у співпраці з Закарпатською обласною військовою адміністрацією та Іршавською міською радою організували для дітей не просто відпочинок, а й надали можливість навчатися у кращих менторів, які з практичної точки зору розповідають малечі про важливі сфери життєдіяльності людини. Наша організація запропонувала ЮНІСЕФ подібний освітній проект. Ми з 2016 року займаємося розробкою проєктів, які поширюють знання про українську ідентичність якраз для дітей і молоді. Тому ви бачите, що ЮНІСЕФ нас підтримав. А це простір дружній до дітей для того, щоб посилювати соціальну згуртованість між внутрішньо переміщеними дітьми та місцевими. А він відкритий для дітей від 7 до 17 років. Ми будемо організовувати і вже почали організовувати різні воркшопи, майстер-класи, події для того, щоб діти могли знайомитись, знаходити нових друзів, гратись, отримувати чудові емоції і, відповідно, таким чином проводити дуже класне літо. До прикладу, на одному з таких занять дітлахи опанували принципи і основи креативної економіки. Разом з тим ми інтегруємо ключові теми ЮНІСЕФ, які є надзвичайно важливими для формування особистості. Це розуміння екологічних проблем, безпеки, мінної безпеки, щеплень, гігієни. Речі, які потрібно знати дитині для того, щоб вирости здоровою людиною. Локації обирають найрізноманітніші. Це досить велика конструкція, яка має свою окреме архітектурне планування. І вона трохи схожа на Хогвартс. Дітям це дуже подобається, це їх налаштовує на те, щоб бути менш закритими і більше відкритися, тому що досить складно дітям переживати процеси, з якими вони зіштовхуються. Тут дітлахи знаходять нових друзів, навчаються, розважаються та стають частиною креативної спільноти. Початок у них відбувається за акторської майстерності, вони стають більш розкутими і відкритими, викладають їм акторську майстерність викладачка з Київського інституту Карпенко-Карого, де вчать українських акторів бути акторами. В принципі, всі ментори у нас є фаховими людьми. Кирило Покутний – співзасновник найбільшої в Україні компанії, яка займається інверсними технологіями. Саме зараз навчає малечу створювати власні криптогаманці. Мій, насамперед, воркшоп експериментальний, який розробляю, називається наразі Web3 та Impact, що, якщо іншими словами сказати, це децентралізований інтернет та створення соціальних проєктів для дітей. Да? І ідея в тому, щоб познайомити дітей з новими технологіями нового інтернету децентралізованого. Це сюди дотичні технології NFT, блокчейн, криптовалюти. Учасники лекції отримали завдання – визначити, які сфери довкола них потребують реконструкції та вдосконалення. Всі написали і спробуємо це якось згрупувати. Я не буду казати, хто що написав, але давайте просто про те, що пишуть, деякі проблеми. Проблема, що необхідно більше розважальних центрів, да? Тобто розваги сюди. Проблема – погані дороги, це сюди. Ще одна – погані дороги, да? Тобто в нас вже з'явилася перша група. Програма розроблена для дітей та молоді віком від 7 до 17 років. Взяти участь та приєднатися до кемпу могли жителі не тільки Іршави, а й навколишніх громад – Іршавської, Кам'янської, Заречанської та Білківської. Організатори подбали і про технічне забезпечення. В нашому кемпі є велика інтеграція різних девайсів. Вони взаємодіють з контролерами, планшетами. Не в плані гри, а в плані того, як це може стати інструментом. Тому що здебільшого вони вміють лише гратися девайсом. Їм не пояснюють можливості девайсів. У нас програма налаштована таким чином, що після акторської майстерності і курсу по музиці і режисурі, вони, отримавши певні знання, починають генерувати певні продукти, які пов'язані з
середовищем, в якому вони зараз перебувають. Лекції, воркшопи, майстер-класи для кожної групи за окремим розкладом відповідних спеціалістів, музикантів, дизайнерів, режисерів, акторів, пожежників та медиків. Усе це чекає на малечу. Для дітей подібні знайомства інтеграції, коли вони бачать, якого масштабу до них приїздять люди і що їм розповідають, вони більш глибоко інтегруються в процес і, як ви бачите, зараз їх навіть трохи більше там, ніж запланована група, тому що всі групи прийшлося збільшити. Запит трошки більше, ніж ми розраховували. І можна сказати абсолютно впевнено, що діти максимально талановиті. Серед учасників як місцеві дітки, так і переселенці. Надзвичайно кмітливі та активні. Найцікавіше було тут, що тепер у нас, що ми грали в Brave Kids, і я зайшов в школу, там було дуже цікаво, а ніхто не міг зайти, ну, типу, 15 людей тільки зайшло, а нас було десь 30-50. Ми заходили там в підвали і дивилися малюнки, які діти малювали, там з Чернігова і так далі, там є малюнки, в ігрі установили. Дуже цікаво, тут люблю спільникам ходити сюди зранку, я тут близько живу, мені недалеко. Грати в Brave Kids, ми там заходили в програму і робили, малюнки робили. Я навчилася спільно на кемпі, і ще я тут знайшла нових друзів, і ми тут вчили про музику, ми вчили, і ще спорту займалися. У червні даний проєкт проходив у Сваляві. Там він стартував уперше. Нагадаємо, що спільно кемп організований громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття». За підтримки Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ в Україні» у співпраці з Закарпатською обласною військовою адміністрацією та міськими радами, на території яких проходять заняття. Протягом червня у Сваляві понад 2000 діток взяли участь у даному проєкті. У Іршаві попит трохи більший, адже цієї хвилі програма Раму ще більше вдосконалили та покращили. Наступна хвиля – Ужгород. Тож дітлахи в різних куточках Закарпаття по черзі мають нагоду провести літо продуктивно та здобути знання у тих чи інших сферах в ігровій формі без особливих зусиль.